Бачили ви вже підписні листи щодо відставки спікера Разумкова і підписалися чи ні за його відставку? Ще не бачив, але думаю, що будемо підписувати саме у Трускавці. Ну і я планую підписати. Пане Євгене, а за вашою інформацією, яка саме основна причина відставки спікера? Без коментарів. Пані Лізовета, а ви, яка ваша позиція? Остаточно я вирішу після того, як будуть надані аргументи всі за і проти. У мене є своє ставлення до цього, і мабуть я буду за відставку. Мабуть, я ще не вирішила остаточно, але мабуть буду за. Підписних листів я не бачила. Я знаю, що якісь були, потім була якась суперечка, чи там Арахамія мав право, чи не мав право, то я не вникала в те. От, і не бачила ніяких листів, і, звичайно, ніхто ще нічого не підписував, тому що для того, щоб підписати, треба, щоб була фракція, щоб на фракції питання взагалі було піднято, тому що ще не разу ми не спілкувалися на цю тему. Всі, хто вважає, що не треба цього робити, вискажуть своє там ставлення до цього, зворотні будуть теж такі аргументи. Послухаємо, що буде казати президент чи хтось з офісу президента, потім будемо вирішувати це питання.